А зараз настав час спілкування із гостем 9-го каналу. Сьогодні до нас завітав відомий український політик, екс-голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Валентин Олександровичу, я вас вітаю. Вітаю вас! Головне запитання: чому на Дніпропетровщині з ким вирішили зустрітися, кого почути і, можливо, щось самому сказати? У ну, на Дніпропетровщині, тому що антикорупційний рух, яким ми займаємось, разом з громадськими організаціями, з людьми, які не сприймають і борються з корупцією. Ми вирішили створювати як загальнонаціональну загальноукраїнську організацію, підтримати активістів, підтримати людей, які борються з корупцією на Дніпропетровщині, які продовжують стояти, як знаєте, форпост українства. І за це я і хотів би подякувати в ефірі Дніпропетровчанам. Що насправді саме ви, і я це знаю, коли керував службою в кризові зламні часи, коли почалася агресія, саме ви. Де сказали ні сепаратизму і ваш тризуб на парусі, я думаю, Україна на все життя запам'ятає. Так само і зараз з такими активістами ми чітко сказали ні корупції, більше не буде, не будемо сприймати корупцію на політичному рівні в Києві, а тим більше не будемо давати красти на місцях. Це покликало сюди, це об'єднало людей, активістів багато, з ними приїхали, будемо працювати і далі найголовніше діяти. Діяти конкретно в захищаючи права, захищаючи е, кожну громаду, чи то района, чи то міста, чи то села на Дніпропетровщині в тому числі. Тому антикорупційний рух і дія. Не можу не спитати. Ви двічі були керівником Служби безпеки України. Обговорюють наступне: чому вас зняли з посади? Кажуть, що між вами там президентом пробігла чорна кішка після. Пожежі дуже відомої пожежі, коли ви вирішили прийти щось розповісти президенту, і президенту це не сподобалось. Які кола ви зачепили, і що так сталося, що ви залишились без посади? Кішка називається корупція насправді, і для мене це було Робіконом і корупція на найвищому рівні. Залишатися залишатися далі в такій владі означало бути спільником або співучасником. Ні, відповідь і вимога була наступна з перших днів. Найвища корупція, документуємо матеріали, передаємо. На жаль, за законодавством це виключення повноваження Генеральної прокуратури для навіть порушити провадження проти заступника міністра, міністра і так далі, чиновників найвищого рівня. Але такі справи, за які я дійсно переконував чесних офіцерів в службі, яких ми набрали на роботу після революції гідності в 2014 році, це розслідування і кримінальне провадження проти Конституційного суду і голови Конституційного суду. Згадайте, саме вони. Освятили в лапках тоді узурпацію влади злочинним режимом Януковича, без людей, змінивши конституцію. До речі, нам це нічого не нагадує. Зараз спроба номер два. Ну про це пізніше. Тому і кримінальне провадження, і підозри від голови до його спільників. Рух ніякий. Генеральна прокуратура, керівництво держави, жодної політичної волі щодо покарання передачі справи в суд. Друга справа надзвичайно важлива. Це корупція, яка е, найбільш небезпечна, на моє переконання, яка е, покривається або кришується, як люди кажуть, керівниками правоохоронних органів, зокрема Генеральної прокуратури на керівництві. І це ті ті самі нафтобази, які згоріли і вчинили на нашій землі в трьох областях. В Київській це був екоцид. Ми зібрали матеріали. Я публічно, для того, щоб ніхто не боявся і не сумнівався, озвучив. Що це серйозно? Що це в гроші, які викрадались з України з українського бюджету, та власне від кожного українця в офшорні, тобто закордонні рахунки в корупціонерами у владі, це озвучення закінчилося тим, що Генеральна прокуратура агресивно захищаючи корупцію, накинулася на мене і на тих, хто, хто вимагав її розслідувати а головне перестати красти і повернути вкрадене. Тому що на моє переконання як фахівця не треба е, імітувати і тільки говорити. Всі говорять загальними фразами: корупція, корупція. Людям це правильно набридло. А що ви робите? Вимагають громадяни. От для мене на посаді і а ти більше тепер, поза посадою, це вимога головна: менше балачо і конкретна дія. Я назвав конкретні прізвища, назвав конкретні нафтобази. Більше того, я запросив, запросив на власних зв'язках міжнародних фахівців з ФБР. Для чого? Та для того, щоб повернути гроші, які за вже межами нашої держави. СБУ цього розробити не може, і будь-який Український правоохоронний орган. Міжнародні організації можуть і допоможуть. Знаєте, що сталося? Правильно ви кажете? Мене в допит на Генпрокуратуру матеріали віддай, ФБР до побачення, кримінальне провадження закрили, руки склали, нічого не було, ніхто нічого не крав. Ну це і є брехня і злодійство. А коли брехня і злодійство у владі, тоді громадяни, от ми, громадські рухи, об'єднуємося і діємо. Для чого? Для того, щоб тиснути, для того, щоб корупціонерів на самій горі у владі геть з неї, але найголовніше і повертати вкрадені гроші. Я можу коротко розповісти, що мене спонукає саме до такої дії. Насправді то я фаховий дипломат. Так просто в житті сталося, що був переведений в спецслужбу з посади посла тоді в Білорусі. Але справа Лазаренка. Ми на цій землі треба про це згадати. згадайте, який він був страшний в лапках, як він був впевнений, що він вкрав і ніхто ніколи його нічим не зачепить. Але я працював тоді в МЗС, і був молодим дипломатом, і ми тоді з командою швейцарських прокурорів, з командою американських прокурорів працювали, і він був згадайте сперше заарештований в Швейцарії і остаточно вже в Сполучених Штатах. Чого не сталося до кінця, так це тоді тодішній режим, здається, що Кучма тоді був не наважився і не пішов до кінця в боротьбі з е, політичною корупцією, і не повернули Україні до кінця гроші, вкрадені Лазаренком. Але перший чек на мільйон доларів американське правосуддя все ж таки повернуло. Якби українська система прокурорська і суддівська діяла чесно, знову таки, в сьогоднішній день ті самі проблеми, Україна б змогла і повернути вкрадені гроші. Тому ми сьогодні для антикорупційного руху тут, на Дніпропетровщині, і шукаємо і підтримку серед активістів, серед людей, які борються в корупції. Насамперед, в суддівських органах, в судах, друге це в органах прокуратури. І третє це всі органи, які відповідають за землевідведення, житлове комунальне господарство, автодор, так званий. всі ці шалені розкрадання, які, ну, власне, ми на власних вулицях бачимо, до чого призводять до злиднів. А збагачення шалене чиновників, прокурорів, суддів і далі, аж до Банкової в Києві. Давайте кілька слів про розстріл Небесної Сотні. На ваш погляд, чи коли-небудь не лише виконавці, а й ті, хто замовляв, будуть покарані. Ви, Артуре, говорите, я власне телгалічам, хочу підтвердити з людиною, яка ще в 2014 році ті матеріали, які зібрали, служба безпеки, офіцери, повторюсь, нові люди. Бо старайсь був розбіглася часів Якименка, і він сам дезертував з країни. Задокументували, знайшли докази аж до помічника Путіна. Включно я це публічно заявляв, і був на посаді, і можу повторитися. Я цього не боюся. І Сурков, в тому числі, задокументовані, за... оформлені відповідно, підписано і передано в... в Генеральну прокуратуру. Єдиний орган, який має за законодавством повноваження розслідувати. Але це не все. Я вимагав. І нарешті я знаю, що місяць тому створили в Генеральній прокуратурі окреме управління по розслідуванню злочинів таких. А це злочин, треба це чітко казати. Це був злочин проти людяності, коли хлопців без зброї з дерев'яними щитами розстрілювали з автоматів. Та ще й хто правоохоронців, іноземні снайпери і інші кримінали, які переодягався в форму тоді Беркута або будь-якого іншого спецзагону Януковича в Києві і не тільки в Києві. І в Дніпропетровську також злочини чинили ті самі тітушки, переодягнені або е, нічим не ховаючись. І третє, найголовніше, що треба зробити, треба в державі набратися сміливості і створити трибунал. Трибунал національний по розслідуванню і об судові засідання у справі про розстріл, про розстріл хлопців Небесної Сотні про всі злочини проти всіх активістів і наших громадян по всій державі. Бо треба ж чітко, і я це можу заявити, розуміти, що організовував і здійснювали керівництво держави, допомагали росіяни, так на дуже високому рівні. А відтак трибунал має бути відкритим, має бути в режимі судових засідань постійних, постійно триваючих, куди викликаються всі, хто зараз можливо, при посадах, хто ховається. Для СБУ було важливо, ми заарештували тоді генерала No3, від після Якименка з системи СБУ. Зараз нарешті я чув, що ті матеріали, які в 2014 році я підписав, ще щодо, ще щодо одного генерала, є рішення Генеральної прокуратури або військової прокуратури про його арешт. Ще люди заарештовані. Так, от, всіх їх на лаву підсудних. Ну ми з вами вчилися, згадайте, в школах ну, Нюборський процес. Ну, частина з так збігла німецького керівництва нацистського, але інші ж були на лаві. Їх судили, їх допитували, і в трансляція була ще в ті роки. Бачили, ви вірите в те, що в Україні таке можливо? Я не вірю. Я вимагаю, як і, як і всі громадяни України, що так має бути. Що має бути судове засідання? Треба матеріали передавати до суду. Якщо запитаєте по конкретиці, є достатньо матеріалів для притягнення до відповідальності і за корупцію, і за злочини проти людяності. Януковича раз. Є достатньо матеріалів для того, щоб судові засідання провести за державну зраду з дезертирства колишнього керівника, колишнього керівника СБУ Якименка і так далі, і тому подібно. Тобто, всіх поплічників і всіх перших осіб режиму їхні помічники, як тільки такий трибунал почнеться, все рівно будуть судді і всі свідчення ще й публічно дадуть. Я вважаю, що це важливо в Україні. Зробити, і люди нарешті отримують ті відповіді, які зараз вимагають від правоохоронної системи. Підхід такий, що замовчувати, чекати вже більше року, півтора року вичікувати, що ще чекати? Абудь останнє запитання наближаються вибори до місцевих рад, і дуже велика вергідність того, що відбудеться реванш. Особливо це стосується східних областей України. На ну, ваш погляд, чому взагалі сталася така ситуація, що такий реванш можливий? Я сам народився в Запоріжжі, та власне ми тут всі земляки. Я переконаний, що те, що зараз влада і ті частини коаліції, які залишились в парламенті, і БПП, і частково фронт змін, і я не знаю, хто там ще лишився, роблять і заграючи з колишньою партією регіонів, навіть публічно оголошують, що вони їм відкривають свої списки. Це чергова зрада, зрада виборців, зрада людей. Друге, я вважаю, що морального навіть права не мають люди з попередньої влади влади Януковича до трибуналу, до судових рішень, до справедливих вироків. Хай це буде суд. Бо зараз взагалі претендувати на будь-яке повернення та тим більше знов зраджувати довіру, довіру людей. Тому що насправді що сталося найстрашніше злочини. Розстріли людей переслідування і зрада довіри, зрада власної держави продали навіть власну державу. Я чітко думаю, що ці вибори мають і ми будемо активно протестувати. Ми не беремо участі у виборах як громадська організація, а антикорупційний рух. Але будемо чітко вимагати, що торгівля державою, посадами і вибори закінчена. Не буде. Ті, хто зараз з політичних корупціонерів Верховній Раді знову почали торгувати, ну ми включаємо в списки партію регіонів, можуть іти з нами. Вибачте, це вже політична корупція, і її треба зупиняти. Ну і коротенький прогноз, якою буде Україна 2016 року. Вона буде іншою, вона буде молодшою, вона буде точно рішучішою і чеснішою. Брехня довго не протримається, і так само, як і корупція. От тому і ці переконання і та, та, єднає дуже багато людей, і тому ми з оптимістом дивимося. в майбутнє. Ну і на цій приємній ноті кажу вам дякую, що знайшли змогу. Завітали до нашої студії і відповіли на цікаві запитання. Наші двері для вас відкриті. Будь ну а нашим глядачам нагадаю, що у гостях 9-го каналу сьогодні був відомий український політик, екс-голова служби безпеки України Валентин Наливайченко.